Мої вітання. Мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Криза сучасного міста, розвиток міста утворював значні ускладнення і формували загальносуспільні настрої, метою яких було змінення уявлення про місто. Для багатьох стало несподіванкою, що збільшення індустріалізації міст, використання промисловості, виникнення громадського транспорту, загалом пришвидшення темпів існування у місті стане головними чинниками до стрімкого збільшення населення у містах. Велика кількість мешканців міста збільшувала виробничі можливості, науковий та технічний потенціал. Розвиток приватної власності спонукав до швидкого збільшення та використання нових технічних винаходів. Місто стрімко змінювалось, приваблюючи одних та лякаючи інших, збільшуючи потяг до концепції паркових міст, які виникали той час у різних куточках розвинутого світу. Такі реальні процеси розвитку міст утворювали передумови до імміграції людей та швидкої зміни поглядів на помешкання. Виникали соціальні передумови до створення нових концепцій германського заміського помешкання, що чекало на своє нове візуальне вираження і у історії архітектури та дизайну. Саме в таких умовах стиль та національні особливості почали сприйматися не як об'єктивні передумови розвитку архітектури, а як ціль дослідження архітектора, що має бути головним у проєктуванні окремої споруди. Це зумовило появу індивідуальних пошуків стилю та намагання його штучного відтворення. Відтворення стилю було зосереджено на основі осягнення питань, які були важливими для замовника. Такі пошуки подекуди жорстоко відокремлювали стиль від функції та посилювали візуальну складову, віддаючи перевагу модним тенденціям, загальним смакам, притаманним часу. Тенденція до впливу традиції на нове мистецтво була виражена під час виставки у Дармштаті, організованої у 1901 році. Ця виставка повинна була стати маніфестом сучасного германського мистецтва та існувати постійно у вигляді кола митців. Напередодні Першої світової війни виникали особливі умови для мистецтва Германії, де більшої переваги над сучасним набувала традиція минулого. Маючи оптимізм та власне молоду уяву структури світу, вони були закохані у навколишнє середовище природи. Це рухало в них самих потяг до реформування мистецтва Германії, розповідаючи про більш простий спосіб життя на засадах традиції та промислового виробництва, уникаючи комерції. Нове розуміння природи, яке виникало від більш детального наукового аналізу вчених-сучасників, стало незрозумілим для переважної більшості архітекторів та дизайнерів центральних міст Германії. Тому молоді митці у своєму пошуку вираження германської самобутності не без допомоги громади знайшли себе у селищах та малих містечках. Вітраж. Початок праці 1898 рік та завершення праці 1900 рік. Приватний будинок Якоба Паленберга. Автор Лехтер Мальхіор. Народився 1865 року та помер 1937. Мюнстер, Прусія. Його перші праці ескізів до вітражів були натхненні звичайними людьми, селянинами, що працюють на землі. Ці ескізи вітражів неодмінно виявляли колір, тон та суть Югенштилю. Праця Ніцше Фенстер. Ескіз до приміщення бібліотеки Лехтера 1895 року. Виконання.
Карл Штратман. Народився 1866 року та помер 1939 у Дюссельдорф, Прусія. Художник, що більш за все став відомим завдяки своїй праці над оформленням та ілюстраціями для видань «Югенд», «Пан», багатьох інших. Його праця 1895 року «Марія. Олія на тканині». Тут виявлена непропорціональність твору у зовсім новому його змісті. Зображення на полотні непропорційне, щоб розглядати його дрібні деталі, однак саме в цих деталях і ховається зміст цього твору. Зрозуміти таку творчість нелегко, адже людина повинна деякий час роздивлятися його, щоб бодай трошки зрозуміти суть. Дослідити нові тонкощі тут завжди буде здаватись, що ця праця може дати більше. І ви, напевно, чогось не зрозуміли або не догледіли. У 1897 році виникає об'єднання майстерень художнього промислу Мюнхену та пізніше майстерні художніх Гермесел у Дрездені, засновані на засадах теорії Вільяма Морріса. Вільям Морріс народився 1834 року та помер 1896-го, Есекс, Велика Британія. Британський текстильний дизайнер, поет-романіст, перекладач та соціалістичний активіст, пов'язаний з британським рухом Arts and Crafts Movement, рух мистецтв і ремесел. Він був головним прихильником відродження традиційного британського текстильного мистецтва та методів традиційного виробництва. Морріс прагнув зобразити природу, зокрема рослини та квіти Англії, без зайвого натуралізму. Спільноти, що були засновані на глибоких переконаннях англійського діяча творчості, запроваджували виробництво звичайних речей приватного побуту. Перекладаючи назву «Югенштіль» з германської мови, визначаємо, що саме свого початку його характеризували як молодий напрямок у мистецтві. Започаткувавши появу, германська мистецька громада таким чином бажала долучитись до вже відомого на той час арт-ново, який приголомшував стару Європу і виходив за її кордони далеко у кого світ. І перш за все, появі нових тенденцій в Германії треба завдячувати такій визначній постаті, як Георг Хірц, що народився 1841 року та помер 1916-го, Тюрінгія, Германська імперія. За професією та покликанням журналіст, який став видатною постаттю в мистецтві, побачивши першим цей новий вир форми, йому стало на думку створити паперове видання з відомою назвою «Югенд». У цьому виданні в першу чергу повинні були відбуватись інформаційні полюції щодо виникнення нових митців та витворів мистецтва в Європі. Саме з цього видання бере свій початок відокремлення германської ланки нової течії у мистецтві та пошук її від'ємно європейської германської форми. По суті, створення цього видання у 1986 році майже започаткувало нову стилізацію, оскільки тут можна було зрозуміти та побачити від'ємність від таких потужних стилів як арт-ново, сецесіон та інших містецьких течій того часу, про які вже йшла мова раніше і про які ще буде йти мова пізніше. Слід зазначити, що це відбулося не одразу, адже спершу у виданні відображалася загальна мистецька тенденція світу, і тільки з часом головний редактор Георг Хірц запровадив висвітлення місцевих діячів культури, представників молоді, впровадивши порівняння германської нової творчості з іншими країнами Європи. Саме тут почала зрозуміло вирізнятись нова форма Югенштіль. Отто Екман народився 1865 року та помер 1902 Гамбург, Германія. Його обкладинка до видання «Югенд» 1986 року. Виконання видання номер 14. Концепт «Шпалер» виконаний у тому ж році. Коломан Мозер народився 1968 року та помер 1918-го, Відень, Австрія, митець, що був ремісником та розумівся на архітектурі. Також мав хист до створення рекламних постерів.
Людвіг фон Цумбуш. Народився 1861 року та помер 1927 року. Мюнхен, Германія. Рекламний постер до видання «Юген» 1896 року. Використовуючи творчість молоді, у мистецтві майже одразу виникло образне особливе ставлення до навколишньої природи. І це було прагнення не тільки до реформування мистецтва, більше того, це мав бути образ життя. Нове розуміння природи, що стало результатом такого аналізу, можна було побачити у всіх напрямках модерну тих часів. Це допомагало митцям асоціювати мистецтво з розвитком у суспільстві. Однак в Германії консервативній владі далеко не всі погоджувалися з такими тенденціями. Можливо, саме тому видання «Юген» було змушене шукати нове у старому, заохочуючи та розвиваючи не міське, а заміське мистецтво. Головним чином це позначилось на більшому пошуку в минулому, аніж в майбутньому. Дизайнери вбачали нові форми через призму минулих історичних надбань в мистецтві Германії. Бернард Панкок народився 1772 року та помер 1943. Мюнстер, Германія. Його меблі виготовлені з деревини на виставці 1900 року у Парижі дістали чимало славу. Перш за все через використання металевих елементів та загальному образу, за яким їх вважали виконаними на рівні з сучасними скульптурами. Іншим архітектором, хто створював меблі у модному стилі «Юген», був Бруно Паоле, що народився 1774 року та помер 1968. Зайвхенерсдорф, Германія. Він став початківцем, утворивши United Workshop for Art and Craft Work. Багато в чому свій початковий творчий досвід Бруно Пауль отримав разом з Бернхардом Панкоком. Його крісло, що було вперше презентовано на Мюнхенській виставці 1901 року, особливістю крісла стала складна відкрита конструкція побудови. Йозеф Хофман, що народився 1870 року та помер 1956. Пірниць, Моравія, виконує стилізацію крісла з регульованою спинкою 1905 року виробництва. Особливістю цього крісла є можливість розбиратись та також отворена спинці сидіння, що вперше запроваджує змістовну вентиляцію сидячого місця. Через значну функціональність, яка була визнана на багатьох міжнародних виставках, по суті, це є перша з відомих концепцій офісного стільця, що дістане неабияку популярність у майбутньому. Однак Германія на той час імперія мала більші амбіції. Більшості суспільства було важко сприймати себе як частину мистецтва Європи. Як це не дивно, однак консерватизм та минуле досить добре поєдналися у новому, створеному прихильниками германської течії Гінштиль, майбутньому. З самого свого початку, на відміну від інших течій тодішнього модерну, вони відкидали нові технології більше, залучаючи працю руками. Природні форми, матеріали та лінії, пропагуючи єднання з навколишньою природою. Таке прагнення до історії свого краю також було притаманно тоді вже чисельним працям Вільяма Морріса. Пошук започаткований в Англії і на той час відомий по всьому світу. Його поклик не тільки закликав використовувати більше рослинних сюжетів, а також залучав до головного матеріалу у стилізації виробів саме природу, структуру деревини, яка й мала бути головним об'єктом милування у творі. Ріхард Ремешміт народився 1868 року та помер 1957. Мюнхен, Германська імперія. Ця досить видатна постать для становлення нового напрямку в Германії визначилась спробами стверджувати Югенштиль в архітектурі, однак успіху досягла в оздобленні інтер'єрів та декорі. Театр в Мюнхені, Камершпіле. Інтер'єри цього театру були виконані у 1901 році. Попри значні фінансові труднощі, у оздобленні використано чимало художньої праці родини Ремешміт. Вирізняються чудові орнаментальні розписи рослинної стилізації у притаманних брунатних та кремових кольорах. Присутня фактура тиньку, а декоративна складова лінійного орнаменту стримана, що зумовлює концентрацію уваги на кольорі.
У головній залі таке оздоблення інтер'єру забезпечує спокій, рівновагу, забезпечення уваги на сцену, де відбуваються головні події. Стіл та стілець для виставкового інтер'єру в Дрездені 1899 року. Music Salon. Ця композиція меблів набрала досить значну популярність за межами Європи і з'явилась на багатьох виставках тих часів, що дало змогу декілька років досить успішно реалізовувати різноманітну продукцію Рейншмідт. У 1898 році родина Рейншмідт започаткувала мануфактуру з виготовлення побутових речей, створюючи свої витвори мистецтво з огляду на народну творчість Германії. Чарки до пива 1905 року виготовлення, глазурована кераміка. Отож, маючи концепцію початку розвитку нового мистецтва, на засадах традиційної творчості цього не можна було не підмітити. Багато видатних та впливових германських діячів вважали підтримати нові тенденції внутрішніх мистецьких зрушень. 1899 року Ернст Людвіг, що народився 1868 року та помер 1937 року. Дармштадт, Германська імперія. Він започатковує Дармштадт Артіст Колоні. Заохочені до пошуку нового, переважно самі тільки дизайнери та митці отримали можливість розбудувати природну територію за їхнім бажанням, не обмежуючи у ресурсах. Фактично, таке довільне формування початкової концепції кола митців дозволило формувати образи багатьох сучасних та модернових стилів і стилізацій, що існували на теренах Європи. Рекламний постер, залучаючи до колонії митців. Автор постеру Пауль Бюрк, що народився 1878 року та помер 1947-го. Бассерін, Франція. Експерименти з архітектури на той час відтворили чимало цікавих архітектурних надбань людства. Однак нам слід звернути увагу на досить посередню будівлю. Петер Беренц народився 1868 року, помер 1940-го, Гамбург, Германія. Це його власний будинок архітектора Пітера Берца. Початок будівництва 1899 року та його завершення 1903-го. Інтер'єри цього будинку враховували цеглу, мозаїку, деревину, гобелени, кераміку. Цей будинок вважається одним з перших побудованих за стилем Югенштіль. Очевидь, що архітектура такої споруди засновується на загальних вподобаннях модерну тих часів. Попри це, маючи свій винятковий образ. Вже тоді це був приклад раціонального вираження архітектури, побудована під безумовним впливом кола митців Дармштадт Артіст Колоні. Ця споруда була єдиним його проявом архітектури Югенштиль і, вочевидь, виражала певний експеримент, який став значним витвором мистецтва. Отже, нова форма, викликана розвитком людства, захопила думки архітекторів, замовників та виконавців, змушуючи більшість вільно сприймати архітектурний стиль в житті суспільства. Це є одним з головних досягнень та недоліків модерну, оскільки таке трактування класичних форм надало зрозуміле пояснення його надмірності та непотребу у використанні архітектури майбутнього, конструктивізму, функціоналізму, загалом Баухаузу. Втім, реально у ті часи ніхто не міркував про майбутнє. Кінець століття отримує поширення потреба суспільства Германії у національному мистецтві. Ще одне значне угрупування митців. Представники цих вподобань згуртувалися навколо видання «Пан». Це були переважно митці, поети, архітектори, серед яких вирізняється націоналістичний поклик в творчості. Обкладинка до часопису «Пан». 1986 року. Автор Йозеф Затлер, що народився 1867 року та помер 1931. Шопенгаузен, Германія. Шульц Намбург,
що народився 1869 року та помер 1949 Германія Намбур. На його думку, занепад германського мистецтва завдячував нездатності митців гуртуватися навколо однієї чіткої цілі. З очевидної потреби він зголосився відтворити національну культуру шляхом відродження минулої традиції. На той час в першу чергу дія руху опікувалася потребами ландшафтного дизайну та пам'яток народної культури. Дуже швидко до такої ініціативи приєдналися прихильники стилю Бідермеєр, доти ще досить популярного, але вже не такого привабливого для митців. Це зацікавило багатьох консервативних мешканців Германії, орієнтованих на національні традиції. Угрупування митців не цуралось пропаганди, яка звертала очі громадян до минулих надбань у мистецтві, розповідаючи про одноманітність модерну. Модернових форм та близькість до формотворень минулої Германії. Така активна діяльність Шульценбурга, зрештою, дозволила йому зайняти провідні позиції у мистецтві майбутнього, нацистської германської імперії і формуванні єдиного ідеологічного стилю Третього рейху майбутнього. Втім, на шляху до майбутніх здобутків саме праця Шульценбурга вплинула на розвиток стилю Югенд. Його характерний проєкт, який виражає концепцію стилю Югендвіла Нордхаузен. Початок будівництва 1908 року та завершення будівництва 1909. За своєю архітектурою притаманна тенденціям, що були дуже поширені в Германії. У проєкті вагома романтична складова, що звертає погляд до надбань минулого. Така архітектура не потребує акцентів, метою є знайти поєднання з навколишнім середовищем. В інтер'єрі на перший план видається затишок приміщень. В той же час тут не використана надмірності старого. Стиль намагається відшукати поєднання сучасного, модерну та минулого Бідермеєру. Бетон, скло та інші сучасні матеріали декоруються, приховуються. Використовується штучне старіння в декорі. Югенд став прикладом побудови нової архітектури, де в першу чергу були сформовані потреби комфортного заміського життя в індивідуальному будинку. У просторі сформована відповідність до використання будинку однією родиною з використанням присадибної ділянки. У конструкції споруди широко застосовуються нові матеріали – метал, скло. Бравши за основу загальні форми модерну, нова національна архітектура не мала історичних аналогів, що у свою чергу надавала можливість більш вільно використовувати національні образи Германії. Це поєднання відрізняло модерн від класичної архітектури, втім не уникало загальної структури побудови композиції, де важливу роль все ще відігравав декор. Югенд значною мірою звертався до традицій минулого, втім реагуючи на зміни у сучасному світовому модерні, таким чином ніби намагаючись втримати у новому органічне минуле. Між конструкцією та формою більше перевага надавалась функціонально-конструктивній побудові будинку. Анрі ван де Вельде народився 1863 року та помер 1957 Антверпен, Бельгія. Віла Шуленберг. Початок будівництва 1913 року, кінець будівництва 1915 року, ера Тюрінгія. Творчість Анрі ван де Вельде досить цікава через особливий погляд та можливість зрозуміти його мотиви. Його слова щодо проєкту Віли Шуленбург. «Моя ціль вища, ніж звичайний пошук нового. Мова йде про обґрунтування вже існуючого стилю». Таким чином, ми можемо казати з впевненістю, що коли він працював над проєктом Віли Шуленбург, він чітко розумів, що відтворює саме стиль Югенд, створюючи цей проєкт. В інтер'єрах цього будинку немає рослинного орнаменту. Орнамент створено за допомогою ліній різного розміру. Таким чином, підкреслено матеріал та фактура, що є більш важливим за орнамент у стилі Югенд.
основою нової форми повинна була бути лінія, яка за допомогою дизайнера або архітектора набуде змісту та суті формотворення. На ґрунті ніби цього простого та водночас складного твердження Анрі ван де Вельде запрошують очолити школу у 1902 році Ваймая, Тюрінгія, де він поширює своє бачення та вносить вагомий вплив у майбутнє світового дизайну. Його теорія простоти лінії мала неабиякий зміст у своїй суті, а його вчення дозволило зрозуміти цю суть в майбутньому. Доказом тому є один з його видатних учнів Вальде – Гропіус. У стилі Юєт ми бачимо символізм, який ілюзорно ніби ігнорує індивідуальні особливості речей, однак насправді враховує їх як підґрунтя свого існування. Це примусова поміркованість, яка так притаманна Югенштилю, його брунатним кольорам, що переважають у темній деревині, цегляні або кахляні, теракотові багряні фактурі, яка сформована під час тривалого випалу. Звичайні виражені лінії, яка перетинає всі інтер'єри, утворюючи організований простір, який примушує відноситись до цього стилю серйозно, штучно збільшуючи його значимість та вагу. Слід також зауважити, що загальна ситуація, яка складалася наприкінці 19 століття, сформувала досить цікавий збіг обставин. Історичного шляху розвитку дизайну та архітектури. Утворилося досить складне сплетіння різноманітних думок та тверджень, що досить серйозно ускладнює виявлення та класифікацію стилів і стилізацій того часу. Фактично, ситуація змушувала багатьох мистецтвознавців узагальнювати та принижувати здобутки чисельних талановитих авторів, висувати на перший план у своїх висновках багато десятиліть по тому саме відчуття часу, яке було насичене новими новаторськими ідеями та пропозиціями. Саме звідси від таких поглядів виринають твердження прихильності та ототожнення до еклектики в дизайні та архітектурі 19 століття загалом. Адже простіше за все, порівнявши, побачити певну схожість з давно відомим. Не проводячи детального історичного аналізу мистецьких витворів та їх виконавців. Бруно Шміц народився 1858 року та помер 1916-го, Дюссельдорф, Прусія. Видатний архітектор, що був чільним багатьох націоналістичних рухів Германії, провідний скульптор монументів до Першої світової війни і значився проєктом концерт-холу на площі Фрідріха «Розенгартен-концерт-холл». Початок будівництва 1899 року та його завершення 1903 року. У проєкті багато цікавих деталей. Цю архітектуру можна роздивлятись годинами через її приховану скульптуру, що відступає на другий план та поступається матеріалу і фактурі, що помітно домінує своїми брунатними кольорами. Отже, споруда виглядає як одне ціле композиційне рішення, що наче накреслене в реальності міста чіткими лініями. На жаль, більшість архітектури та інтер'єрів цього безперечно видатного архітектора була знищена. Саме тому ми маємо змогу бачити лише малу частину його праць через залишки творів або ескізи. Ескіз інтер'єру «Вайнхаус Райнгольд». Інтер'єр будинку вина 1906 року виконання. Те, що відбувалось у Європі, все це було становлення промислового дизайну, де побутові речі майбутнього будуть предметом цього дизайну, враховуючи в собі не тільки функціональну, а й художню складову. В такому випадку ремісник, людина, що створює побутові речі, стає в один рівень з людиною, яка малює картини. Ця теза стала більш актуальною та поглибила поєднання цих професій після виникнення комерції та реклами, яка перетворювала з художників-ремісників, працюючих для популяризації
цієї підприємств. Митці, яким не подобався такий стан речей, почали шукати своє натхнення в природі, повертаючись до старих джерел свого натхнення природи. Втім, як природа ніколи не була одноманітною, так і митці у різних країнах по-різному вбачали виявлення нового та старого, що їх оточувало. Де вони знаходили своє джерело натхнення, було різним. Форма модерну на той час подарувала багато довільних проявів свого вираження. Це були рослинні мотиви, які ставали основою та ґрунтом стилізації. Також це могла бути сама фактура, яка ставала частиною тіла, або навіть звичайна лінія, що знаходила свій певний напрямок та зміст. Попри натхнення природою, тільки зараз, згори років, можна казати напевно, що на європейський модерн дуже сильно вплинуло знову відкрите мистецтво Японії та Китаю.